Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Знати більше». Тернопіль вчора, сьогодні, завтра. Про це піде мова у нашій сьогоднішній програмі. До нас у студію ми запросили міського голову Тернополя Сергія Віталійовича Надала. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії. Насамперед пропоную поговорити про гроші. Бюджет міста 2012 року, чи можете прозвітувати про його виконання? Потрібно сказати, що бюджет 2012 року для Тернополя був такий самий надзвичайно складний і напружений, як і для більшості українських міст, оскільки ті цифри, які були заплановані в дохідній частині, не завжди відповідали реальним економічним показникам розвитку і міста, і держави в цілому. Але про бюджет краще всього говорити мовою цифр. То я озвучу самі головні, адже за підсумком роботи 2012 року при бюджеті і при фактичному плані надходження 765 мільйонів гривень, до бюджету міста мобілізовано було 754 мільйони гривень, тобто невиконання склало 11 мільйонів, або бюджет виконано 98,5%. В структурі бюджету міста 46% – це є податкові надходження, і майже 47% становлять дотації і субвенції з державного бюджету. Доходи загального фонду при плані 673 мільйони склали фактично 652 мільйони, або 96%. Трошки краще було виконання спеціального фонду, де вдалося досягнути перевиконання. Це, власне, ті кошти, той ресурс, який ми могли забезпечити за рахунок власних надходжень міста. Його виконано 110%, і тому нам вдалося компенсувати ті доходи, які були не виконані по інших платежах. Звичайно, найбільший обсяг надходжень до міського бюджету в структурі податків – це податок з доходів фізичних осіб. Той платіж, який контролює, адмініструє, за який відповідає власне податкова служба. На жаль, найбільше красне виконання вийшло саме по їхній роботі, саме по цій ділянці, по податку з доходів фізичних осіб, де недовиконання склало до річного завдання понад 17 мільйонів гривень. Щось вдалося компенсувати, а звичайно, всю суму перекрити не вийшло. Крім того, є проблемна ситуація, вийшла цього року з виконанням плати за землю, оскільки було при плані за землю 36 мільйонів 410 тисяч, фактичне виконання становило меншу суму, тому що частина коштів була недоотримана, в основному це зв'язано з існуючим податковим боргом. У нас є буквально декілька суб'єктів господарювання, які мають найбільший обсяг цього боргу. Якщо говорити про найбільшого боржника, це варто знову ж таки нагадати і озвучити про наше підприємство «Текстерно». Як не прикро говорити, але це суб'єкт господарювання, який взагалі жодної копійки, жодної гривні не заплатив протягом року плати за землю, хоча знаходиться на… Я розумію, що власники там київські чи якісь інші, не тернопільські, але знаходяться на території міста Тернополя і зобов'язані виконувати діюче законодавство і сплачувати платежі до бюджету того міста, де вони знаходяться. Тому, власне, несплата текстерним платежів зумовила в основному невиконання плати за землю. Крім того, місцеві податки були виконані на 114%. Такий цікавий показник є виконання туристичного збору. Коли я планувала зібрати 68,9 тисяч гривень, фактично мобілізовано майже 72 тисячі гривень. Цифри є невеликі, але чим вони цікаві? Тому що туристичний збір платиться в обсязі 1% від плати за проживання туристів в готелях. Тобто ми бачимо, що фактично є ріст кількості людей, які приїжджають до нас, причому тут не враховуються ті люди, які приїхали відряджені. Це йде сплата виключно від тих, хто від туристів. Тобто ми бачимо ріст кількості туристів міста Тернополя, ми бачимо ріст обсягів продаж наданих послуг нашими готелями. Це означає, що все ж таки місто стає туристичним. Місто стає більш туристично привабливим, і ми десь отримуємо ті доходи, які плануємо попередньо. Надходження орендної плати за користування майном, комунальним майном міста становили цього року в доходах бюджету 6 мільйонів 223 тисячі гривень. Відплати за розміщення тимчасово вільних коштів міського бюджету на депозитних рахунках ми отримали 1,5 мільйона гривень заробітку, при тому, що планували 800, тобто вдалося отримати більше. Цьогоріч у нас також є на початок року значна сума вільних залишків коштів, які планували, звичайно, розмістити на депозиті, щоб отримати ці доходи, які передбачені в бюджеті. Це сума понад 1,5 мільйона гривень. Проте, враховуючи роботу нашого казначейства, маємо ситуацію аналогічну. До сьогоднішнього дня ми розмістили трохи більше половини суми, і то це йде, так знаєте, частинами, щось
щось покладуть, щось не покладуть. І це тільки десь на рівні якихось там домовленостей, переговорів. Хоча це і кошти міста, це не є державні кошти, це кошти, які власністю громади. І громада має право заробляти на цих коштах, отримувати свої прибутки. А тут виходить, що державне казначейство безвідсотково використовує кошти міста, нічого при цьому не даючи для міста. Спеціальний фонд міського бюджету в дохідній частині складав 13,5% від загального обсягу надходжень, і до нього надійшло 102 мільйони гривень, що на 10% більше планового завдання, яке було заплановане. Завдання по коштах від відчуження комунального майна виконано 100%. Бюджет міста отримав від продажу комунального майна 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Від продажу земель несільськогосподарського призначення за звітний період місто отримало 1 536 000 гривень. Тут плану завдання не виконано. Воно виконано лише на 85%. Причинами недовиконання є те, що, на жаль, ті аукціони, які оголошувалися на земельні ділянки, на них не поступали пропозиції, не було бажаючих придбати, і тому, знову ж таки, залишились ці земельні ділянки нереалізовані, і сума коштів не допоступила. В цьому році ми будемо продовжити цю роботу і планувати вже і ті ділянки, які виставлялися минулого року, і додати якісь нові, які можуть бути більш привабливими для інвесторів, для бажаючих викупити. Протягом року ми 7 разів проводили зміни до бюджету міста. Це дало можливість додатково направити кошти на виплату заробітної плати і нарахування заробітної плати працівникам бюджетних установ в розмірі 21,5 мільйона гривень, на оплату енергоносіїв 1 411 тисяч гривень, а також на соціальні виплати населення 11 533 тисячі гривень і на утримання житлово-комунального господарства 18 702 тисячі гривень. Хочу відмітити, що ми забезпечили повну своєчасну виплату заробітної плати всім працівникам бюджетних установ, а також оплату за енергоносії. Ну, поряд з окремим позитивним результатом є ряд звичайних недоліків. Один з них – це те, що на кінець року ми залишилися з допущену кредиторську заборгованість в розмірі 17 344 тисячі гривень. Основна сума – це 11 691 тисячі гривень – це ті платежі, які не провело казначейство, які місто фактично кошти мало, але казначейство не здійснило проплату, і ця заборгованість перенесена на цей рік. Також, в зв'язку з тим, що недоотримано з державного бюджету понад 5,3 мільйона гривень дотацій, це 2 мільйона 707 тисяч на відшкодування наданих пільг, субсидій по комунальних платежах, і, крім того, недоотримало 2 мільйона 600 тисяч. Це кошти, які мали йти компенсація комунальному підприємству «Тернопіль-Електротранс» за перевезення пільгових категорій пасажирів. Якщо продовжувати про гроші, то значна частина міського бюджету щорічно йде на ремонт доріг, і потребу у великих ремонтах вже відчуваємо, хоча зима, і ми бачимо, як температура, як сніг, дощ впливають на наші дороги. Що заплановано зробити у 2013 році? Які дороги капітально будете ремонтувати? Який поточний ремонт відбудеться? В цьому році заплановано значно більша сума коштів для проведення ремонту доріг. На поточний ремонт доріг заплановано понад 7 мільйонів гривень. Крім того, 800 тисяч гривень окремо заплановано це на проведення ремонту ям і вибоїн. Понад 19 мільйонів гривень планується на проведення капітального ремонту доріг в місті Тернополі. Це значно більша сума, ніж попередні роки була. Крім того, 2 мільйони гривень заплановано на проведення капітального ремонту прибудинкових територій, понад 2 мільйони гривень ще додатково на капітальний ремонт дворових і міждворових проїздів. Але якщо говорити для порівняння цифри, тому що я називаю тут мільйони, мільйони, 19 мільйонів, 7 мільйонів, виглядають дуже великі цифри, насправді на сьогоднішній день реальна потреба і в місті є наявна проектно-кошторисна документація для ремонту, капітального проведення ремонту доріг на суму 300 мільйонів гривень. Ну, 300 мільйонів – це реальна потреба і готова документація, і ви чуєте цифри, які озвучуються, ну, максимум до 30 мільйонів, які ми можемо фактично використати. Ті, які будемо мати гроші, що за них можна зробити, які вулиці будуть поремонтовані, дороги? Враховуючи те, що я зараз озвучив, так, звичайно, у нас є перелік доріг, які необхідно ремонтувати, але оскільки коштів на ремонт цих доріг не буде хватати, то, ну, в першу чергу будуть ремонтовані в обов'язковому порядку зроблений поточний ремонт і ямковий ремонт там, де потрібно закрити
найбільші вибоїни і ями. Стосовно капітального ремонту, ну, будемо визначатися з тих вулиць, які найбільш важливими. Це весною для... вже, коли зійде сніг? Чи ви визначали це ще восени? Ні, це перелік вулиць є визначений зараз. Так. Але оскільки ми розраховуємо ще додатково отримати фінансування з державного бюджету, ми все-таки запланували зробити більшу кількість вулиць, ніж зараз заплановано. Тому що є необхідність все ж таки завершити ремонтні роботи по вулиці Гайовій. А для того, щоб зробити Гайову повністю від перехрестя на вулиці Островського до Гаївського перехрестя, це потреба становить близько 38 мільйонів гривень. Звичайно, це не є можливості міського бюджету, і тому тут ми розраховуємо і на допомогу депутатів Верховної Ради, які обіцяли своє сприяння в цьому. І є необхідність зробити вулицю об'їзну. Тут ми також розраховуємо на отримання коштів з державного бюджету. І буквально позавчора мав розмову з головою обласної адміністрації, який десь висказав свою підтримку в цьому плані стосовно залучення додаткових державних коштів на ремонт доріг в області і в тому числі по місту Тернополю. Тому будемо сподіватися, що вдасться зробити максимальну кількість з максимальною якістю доріг. Крім того, що дороги потрібно ремонтувати, ще ремонтів потребують і наші будинки, заміна мереж, анонсувалося встановлення дитячих майданчиків. Чи передбачені на це гроші у бюджеті? І, власне, які? Чи можемо ми сказати хоча б, де це буде, які будинки будуть відремонтовані, які мережі? Звичайно, ми це можемо озвучити, тому що і на ці всі речі передбачалися кошти, так як ми анонсували. Зокрема, передбачено на 2013 році на ремонт житлового фонду передбачено 8,5 мільйона гривень. Титульні списки, тобто перелік тих об'єктів житлового фонду, які будуть підлягати ремонту, а також міжквартальних проїздів і об'єктів вуличного освітлення, вже затверджені виконавчим комітетом, вони є оприлюднені. Ці списки формувалися, знову ж таки, на підставі звернень людей, на підставі тих скарг, які надходили. Вони узгоджувалися з профільними депутатськими комісіями, вже тільки після того виносилися в управління житлового комунального господарства на затвердження виконавчим комітетом. На ремонт житлового фонду, як я вже казав, виділено 8 мільйонів 500 тисяч гривень. Зокрема, на ремонт покрівель буде спрямовано 2 мільйона 100 тисяч гривень. Ремонт асфальтного покриття прибудинкових територій – 2 мільйона 400 тисяч гривень. 700 тисяч гривень планується спланувати на ремонт і заміну внутрібудинкових інженерних мереж. Крім того, на ремонт фасадів і виступаючих конструкцій будинків – це балкони, дашки, парапети. На це передбачено в бюджеті 1 мільйон 145 тисяч гривень. 600 тисяч заплановано на проведення капітального ремонту ліфтів. Стосовно дитячих майданчиків, значить, передбачено вже кошти, сформовано перелік дворів, де будуть встановлені 23 дитячих майданчика. Це та кількість мінімальна, яка однозначно буде встановлена. Якщо буде можливість додатково шукати резерви, будемо думати про можливість встановлення додаткових майданчиків, але однозначно, 23 дворах буде встановлено в цьому році. Це старі будинки, нові будинки, чи це, немає значення? Це різні будинки, але будинки, де є потреба, де є значна кількість дітей, де є звернення мешканців, що в них немає цих дитячих майданчиків. І крім того, передбачено встановлення 30 дитячих майданчиків в кожному дитячому садку в місті Тернополь. Тому що сьогодні, на жаль, вони практично там відсутні. Ті, що було ще, або залишки, які залишилися ще, напевно, з часів створення незалежної української держави. Тому в кожен садок в цьому році заплановано зробити і встановити по одному дитячому майданчику. Ми сьогодні анонсували програму як особливий погляд на історію сьогодення і майбутнє Тернополя. Що було, що є, що буде, про це фахівці, тернополезнавці. Увага на екран. Недалеко від цього місця, як тернополяни пам'ятають, скільки рік чи півтора назад була знайдена міна. Ну, що ми ще отут на розі прокуратури і катедрального собору, мінометна міна. Це говорить про запеклість боїв, та що смертоносні. Значить, місто на 80% житловий фонд і фактично будівлі були знищені. В Тернополі затверджений генеральний план. Місто, який дає перспективу розвитку до 2031 року, він регулює забудову
центральної частини міста, нових районів, які обмежилися новими границями, і ми будемо їх затверджували, реконструкції старих районів, де, в принципі, є програма по оновленню застарілого житлового фонду, це так називаємо мікрорайон БАМ, це дружба. Ми стараємося благоустроїти саме озеро, де вже почалися роботи, бо його благоустрою це і набережна, де проводяться чемпіонати з водомоторного спорту. В цьому році ми будемо продовжувати далі розвиток благоустрою в сторону замку. Третя черга піде в сторону заводу «Опілля». Ми постараємося центральний парк імені Тараса Шевченка благоустроїти вже в цьому році. В наступному році ми плануємо зробити благоустрій парку «Топільче». З точки зору інвестиційної діяльності, сьогодні у місті розроблено ряд проєктів, які спрямовані на те, щоб залучити вже в найближчому майбутньому, в найближчі дні вже залучити потенційного інвестора, який може принести суттєві кошти в місто, який може створити нові робочі місця, який може створити нові високотехнологічні види виробництва, який зможе суттєво підвищити як економічні показники міста, так і його конкурентоспроможність на українському чи на європейському ринку. Тернопіль суттєвим і цікавим для потенційних інвесторів є з точки зору логістики. Тобто Тернопіль займає надзвичайно вигідне логістичне становище як в Україні, маючи і сьогодні існуючи і будучи центром Західної України, і маючи кордони з 6 найближчими областями, і маючи дуже близьку відстань в приблизно в межах 150 кілометрів від 6 обласних центрів. І саме це дозволяє сьогодні в Тернополі створювати бізнес, який зв'язаний з логістикою, який зв'язаний з складською нерухомістю і з можливістю того, що компанії мають змогу обслуговувати території в межах 10 мільйонів населення, тобто 6 сусідніх областей. Ми знову у студії. Це програма «Знати більше». У нас в гостях міський голова Тернополя Сергій Надл. Пане Сергію, ваша думка з цього питання? Потрібно говорити про те, що, по-перше, сьогодні в світі відбувається дуже жорстка глобальна конкуренція. Іде конкуренція між країнами за ринки збуту, за сировину, за нові технології, за людський ресурс, за розумовий ресурс. І відбувається така боротьба за притягування на власну територію нового капіталу, нових технологій, нових ідей. Те саме відбувається на рівні міст. Тобто, якщо раніше, скажімо, там, в епоху середньовіччя, міста виконували в державах головну функцію як головні торгові, як головні місця, де відбулася торгівля, як головні фортеці, тобто виконували більш таку функцію і торгівельну, і оборонну для країни, то на сьогоднішній день міста починають виконувати головну роль розвитку економіки держави. Країни стають все більш урбанізованими. Міста стають все більш урбанізованими. Відбувається розвиток міста, відбувається конкуренція між містами. Сьогодні міста конкурують за те, щоб отримати нових інвесторів, за те, щоб отримати нові технології, за те, щоб максимально покращити і використати, максимально корисно використати для себе свої можливості, своє географічне розташування, свої якісь інші там позитивні якості і природні цінності для того, щоб перетворити це в додатковий фінансовий ресурс. І, власне, сьогодні ті міста, які зможуть якомога більше залучити нових інвесторів, які зможуть більше і якісніше оновити існуючу інфраструктуру міста, збудувати нові об'єкти, збудувати нові мережі, адже потрібно говорити відверто про те, що в нашій країні більшість основних мереж залишилась нам в спадок від Радянського Союзу. По суті, за 20 років не вкладалося значних капітальних коштів в розвиток і оновлення інфраструктури міста, в розвиток і оновлення інженерних споруд і мереж не тільки міста Тернополя, це практично в всіх містах. Тоді, коли наші найближчі сусіди, навіть ті самі поляки, не вкладають кожного року в це величезні мільйони доларів. І от тому сьогодні, те головне завдання, яке стоїть перед цими структурними підрозділами міської ради, перед місцевим самоврядуванням, це максимально залучити максимальний ресурс за рахунок інвесторів на територію міста, щоб за їхні кошти збудувати нові об'єкти, щоб за їхні кошти оновити інфраструктуру міста, щоб за ці кошти створити нові робочі місця. І це повинно, власне, забезпечити розвиток міста.
Недавно, 15 лютого, згідно з історико-архітектурним опорним планом Тернополя, який міській раді якраз 15 лютого затвердили, в центрі міста тепер не можна будувати. Якщо хтось хоче щось домурувати чи звести прибудову, то має звертати за дозволом міністерства. Чому виникла потреба приймати таке рішення? Ну, по-перше, це потреба зумовлена вимогами діючого законодавства. По-друге, Тернопіль на сьогоднішній день вже має свої чітко окреслені межі території, чітко окреслені ті межі, які є архітектурними пам'ятками, цінностями. І, власне, цим рішенням не введено повно забудоване будівництво, просто цим рішенням введено визначений об'єкт, який становить цю цінність. І завдяки ньому, якщо буде видаватися будь-які містобудівні умови на будівельні роботи або на реконструкцію, вони будуть враховувати потребу відповідно до архітектурного стилю даної території, відповідно до архітектурного стилю даного об'єкту. Сьогодні ми говоримо про те, що в Тернополі повинно одночасно відбуватися як будівництво нових ультрасучасних будинків, споруд, так і потрібно відновлювати ті стару архітектурну частину, то в старому стилі і з використанням новітніх технологій. Крім того, сьогодні стоїть завдання, навіть створюючи нові споруди з новими технологіями, які будуть використовувати нові, навіть можливо, ультрасучасні форми, але використовувати ті традиції, які були в місті ще, скажімо так, довоєнні часи. Так, тоді місто стало з тим, що місто, скажімо, мало на кожному в'їзді там Львівську браму, Подільську вежу. І ці традиції потрібно використовувати навіть в сучасній архітектурі. До речі, власне, не хочу з вашого дозволу проанонсувати, тому що саме завтра на 5-му каналі о 22-й годині буде йти документальний фільм про перспективу розбудови Тернополя, де будуть ці речі також викладений погляд на ці речі. Угу. Ще раз скажіть, котра година, який канал? 22 година, 10 хвилин, програма «Особливий погляд» на 5-му каналі. Вуличне освітлення чекає повна модернізація. Така інформація з'явилась на сайті міської ради. Що плануєте робити? Ну, власне, це освітлення змінювалося вже за незалежної України. Я пригадую, тоді Ватра давала свої світильники і казали, що вони не настільки енергозатратні, наскільки були попередні. Що зараз? Ну так, але технології кожного дня, кожного місяця крокують вперед, змінюються, з'являються нові технології, які більш енергощадливі, які дають кращу якість освітлення. І сьогодні на території України діють фінансові донори, фінансові організації, які мають можливість працювати за прикладом того самого Європейського банку реконструкції і розвитку, надавати дешевий ресурс на довгий період часу. Тому сьогодні місто розпочало і ведеться досить активна співпраця з такою структурою, яка має скорочену назву НЕФКО. Це є фінансова установа, яка надає можливість отримати кредитний ресурс під нові сучасні технології на довший період часу під 6, максимум до 6% річних. Тобто, якщо брати сьогодні ті кредитні ресурси, які в нас є в Україні, які коштують 15-20%, то 6% – це є оптимальний розмір. При цьому зроблений розрахунок, що за рахунок заощадження при використанні цієї технології, використання нових світлодіодних світильників, є можливість заощаджувати електроенергію, заощаджувати споживання електроенергії і економити на цьому до 30%. Власне, за рахунок економії споживання є можливість компенсувати, повертати ті кошти, які будуть отримані. Розрахунок зроблений, що кредитний ресурс буде повністю повернутися за 3,5 роки. Ви охопите все місто чи тільки центральну частину, головні магістралі міста? Ну, що це буде? Це зверху оце освітлення, це бокове освітлення, що це буде? Це йде мова про вуличне освітлення в першу чергу, тому що у нас сьогодні, в принципі, практично всі, ну, до речі, є ще до цього часу, були окремі вулиці, які були не освітлені, або освітлені ще старими лампами. Звичайно, на них всіх проводиться поетапна заміна, ремонт і встановлення нового освітлення. До речі, на цей рік заплановано також 1 мільйон гривень вкласти в ремонт, і в капітальний ремонт, і оновлення освітлення. Але звичайно, будуть вибрані ті вулиці, де найбільше споживання електроенергії і які найбільш якісно повинні бути освітлені, тому що, ну, неможливо закрити за один проект зразу освітлення всього міста. Це є надто великий ресурс, але робити це поетапно ми можемо. Те, що з'явилося коло Тернопільського ставу, це не ще не з цього проекту. Ні, це не з цього проекту, це
Це частина іншого проекту, який ми також очікуємо на співпрацю з Київським науково-дослідним інститутом, спільно з нашим виробником Ватрою. Якби це початок цього проекту, але ми чекаємо на можливе його продовження, втілення. Це пішли зараз просто експериментальні зірці. В цьому основному проєкті буде знову брати участь Ватра наша чи ні? В проєкті, який говорить спільно з Київським науково-дослідним університетом, вони будуть брати спільну участь обов'язково. В проєкті, який стосується НЕФКО, тут ми не можемо передбачити, хто буде брати участь, оскільки конкурс будуть проводити, власне, не місто, а будуть проводити ті, хто надають фінансовий ресурс. Тернополяни далі нарікають на бродячих собак. Що міська влада робить для вирішення цього питання? Проблема існує, але потрібно розуміти, що все ж таки природа – це є природа. Є таке поняття, як популяція собак. І навіть якщо в Тернополі питання собакам буде повністю вирішене, навколо нас є розміщені сусідні села, міста і райони, з яких собаки заходять постійно в Тернопіль. Тобто ми сьогодні продовжуємо далі роботи, ті, які були зв'язані з стерилізацією бродячих тварин, з їхнім кліпсуванням. На цей рік, знову ж таки, додатково виділено 130 тисяч гривень, щоб повністю завершити роботи по облаштуванню питомника для собак, тобто місце, де їх можна утримувати, виділені кошти на стерилізацію і роботи, якби проводяться, але в зв'язку з тим, що зараз надходили знову ж таки скарги письмові і від людей, що відбуваються напади собак, дано доручення прийнятого комунального господарства максимально короткий термін зараз вжити додаткових заходів для того, щоб зменшити кількість собак, тим більше є приблизно одні ті самі території, де вони найчастіше з'являються. І, звичайно, ці території, власне, на крайніх частинах міста, власне, на тих територіях, які межують з сусідніми населеними пунктами. А чи відомо вам в інших областях, особливо наших сусідів, як ця проблема вирішується? Бо це, в принципі, те, що комплексно потрібно межа країни вирішити. Проблема однакова для всіх міст. Вона не має якогось, якби, достатньо ефективного вирішення, тому що є певні заборони і обмеження стосовно поведінки з тваринами. Ми говоримо про гуманне ставлення все-таки, хто б не казав. Так. А для цього потрібно провести повністю відповідність діючі сьогодні законодавства. Коли виникають проблеми з тим, що лікарські засоби чи препарати, які використовувалися раніше для операції собак, стають забороненими, їх не продають, постає тоді питання, як тоді виконувати функцію ту саму стерилізації, проводити іншу. Це, напевно, в межах країни має вирішуватися, оскільки такого поняття, як бродячий собака, ні в Польщі, ні, скажімо, в Португалії, якщо шофер збив собаку, то йому платять компенсацію, тому що собака не має ходити по вулиці. Це дійсно, це є проблема не місцева, це є проблема загальнодержавна, але треба щось робити, бо справді люди скаржаться. У Тернополі страйкують перевізники. Уже кілька разів вони вимагають підняти тарифи на громадський транспорт, це на маршрутки, на проїзд у маршрутках. Спочатку 2,5 гривень, тепер вже кажуть 3 гривні. Чи ведуться перемовини і зараз на якому етапі? Насправді перевізники вже декілька місяців, якщо говорити відверто, говорять про те, що потрібно підняти тариф на проїзд в громадському транспорті. Існує дві сторони медалі, дві сторони даного питання. З одного боку, є на фоні того, що немає реального підняття рівня життя людей, немає підвищення заробітної плати, люди не можуть витрачати більше коштів на проїзд, бо це щоденні витрати по декілька разів на день. І на фоні того, що відбувається постійний ріст цін і на продукти харчування, і на інші послуги, це додаткове навантаження на людей. Тому ми максимально намагаємося цей процес відтягнути, зупинити, утримати. Інша сторона медалі, що ми розуміємо, що йде все-таки певне здорожчання ціни на запчастини. Ми розуміємо, що у нас більшість наших перевізників, які здійснюють перевезення автобусами, покупляли ці автобуси в кредит і змушені віддавати сьогодні кредит разом з відсотками. Крім того, всі ми хочемо їздити в сучасних нових автобусах. І в будь-якому випадку ми вже починаємо про це говорити, ми будемо ставити питання через декілька років про оновлення. Воно має бути постійним, оновлення автобусного парку, оновлення тих автобусів. Хоча потрібно відмітити, що в Тернополі, порівняно з багатьма іншими містами, навіть нашими сусідами, вже давно немає тих старих маршруток маленьких, які їздили. Тобто ми перейшли повністю на автобуси, які відповідають сучасним вимогам. Але сьогодні є ще більш сучасні вимоги. Сьогодні вже є автобуси низькополі, які зручні для того, щоб у них може сісти будь-яка людина, навіть з певними вадами. Тому для того, щоб робити оновлення рухомого складу, звичайно, перевізники повинні мати якусь в своєму тарифі якусь складову,
яка буде дозволяти їм ці кошти спрямовувати на інвестиції в новий транспорт, в ремонти і в покращення надання транспорту. Ну і не тільки виживати. Якщо... Тому враховуючи той пікет, який робили перевізники біля приміщення міської ради, я запропонував зробити спільну робочу групу, долучити до роботи в цій групі як працівників міської ради, так і представників від перевізників. Вони повинні надати свою пропозицію ціни, дати чітке обґрунтування, яка вартість, на їхню думку, повинна бути. Ми будемо це узгоджувати, цю їхню пропозицію, спільно з економічними службами, спільно з антимонопольним комітетом. І коли ми вийдемо на обґрунтовану ціну, після того ми можемо говорити щось людям, чи є можливість піднімати її до цієї ціни. Тому що сьогодні, до речі, це, знову ж таки, це не лише проблема Тернополя. Подібні дії відбуваються і в Чернівці, і в Франківську, і Львові. Там також страйкують перевізники. У Львові, наприклад, перевізники говорять, що якщо не буде підняти тариф, вони будуть вже тільки до 8 або до 9 години, а далі призупинять рух. Тобто, знову ж таки, проблема є загальноукраїнською. Якщо підвищиться плата за проїзд, чи є гарантія, що покращиться якість надання послуг? Яким чином? Ну, от ви кажете, потрібно нові машини. Що ще може покращитися за ось цю гривню, яка додасться? Ну, розумієте, самий головний аргумент, який сьогодні звучить з боку людей, з боку міської ради, сама основна претензія – це хоча б мінімальна рентабельно якість. Рентабельно вийти, щоб… Ні-ні, це для перевізників це мінімальна якість надання послуг. Скажімо, то саме куріння автобуса. Скільки про це разів говориться, і перевізники це розуміють. Я знаю, скільки разів вони своїх водіїв наказували за подібні речі. Але все рівно це далі має місце. Нехай це не масово, це десь одиничні випадки, але не мають місця. Там відсутність своєчасно або взагалі не приїзд соціального автобуса. До речі, тарифи на соціальні маршрутки у нас є найнижчі в Україні, таких немає в жодному місті. Взагалі таке поняття, як соціальний маршрут, напевно, ніде і не існує. Це лише та перевага, яка є сьогодні в Тернополі. Тому ми говоримо про те, щоб забезпечити в першу чергу якісне надання послуг, культуру водіїв, культуру їх поводження за кермом, своєчасність доїзду. Ну, а далі вже потрібно говорити про те, що оновлювати рухомий склад. Зараз на всіх автобусах впроваджені системи GPS-навігації, які дають можливість в автоматичному режимі бачити, де знаходиться той чи інший транспортний засіб. І сьогодні, якщо є будь-яка скарга, можна елементарно проконтролювати, чи навіть підає дійсності, чи був цей транспортний засіб в цей час на цій зупинці, чого там взагалі не було, коли він заїхав на маршрут, коли він з'їхав з маршруту, і перевізники це чудово розуміють. Недавно з'явилися тролейбуси, заговорили, так? В деяких тролейбусах з'явилося оповіщення, яка зупинка, яка наступна зупинка, але не у всіх. Скільки потрібно грошей для того, щоб з'явилося у всіх? І маршрутки теж пообіцяли, що водії маршруту, власне, їхнє керівництво пообіцяло, що і вони таке встановлять. Що це дає? Чим це покращується робота? Чи це тільки сервіс? Чи ще що? Власне, це заплановано на всьому громадському транспорті Тернополя, як і на електротрансі, на тролейбус, так і на маршрутних автобусах. Тобто це вже йде другий етап оновлення і модернізації надання транспортних послуг. Перший – це система GPS-навігації. Наступний етап, це який йде зараз, це автоматичне оголошення зупинок громадського транспорту з одночасним відображенням трансляції на моніторі. На сьогоднішній день працює таке обладнання в 12 тролейбусах. Вони проходять роботу зараз в тестовому режимі. Плануємо, що протягом першого кварталу буде завершене тестування. І ми далі це обладнання буде встановлено на всіх тролейбусах без виключення, а згодом воно буде почергово встановлюватися і на маршрутних автобусах, маршрутних таксі. Основна мета – це покращення надання послуг, тобто людина має можливість отримати інформацію, яка зупинка громадського транспорту, що, як, дати зразу планується оголошення, що, які найважливіші об'єкти знаходяться на цій зупинці. З одного боку, це є покращення сервісу для людей, з іншого боку, це дає можливість водієві не відволікатися, а виконувати, власне, свою функцію як водія транспортного засобу. Угу. Сергій Віталійович, у Тернополі активно працюють над створенням центру обслуговування громадян. Він буде в частині приміщення поліклініки на Острозького. Чи вдалося там вирішити остаточно конфлікт? Чи ніхто від цього не постраждав? І коли відкриють центр? Дякую. Ну, перше питання. Ніхто, звичайно, не постраждав, тому що є зараз просто ефективне використання наявних приміщень, які належать міській раді комунальній власності. З 2010 року міська рада почала реформування
системи роботи виконавчих органів. Ми пройшли сертифікацію, отримали сертифікат міжнародного взірця, який говорить про те, що якість надання адмінпослуг відповідає сьогодні тим вимогам, які стоять і в Україні, і в Європі. Але одним з обов'язкових елементів – це є якісне надання, основна вимога – це якісне надання послуг для населення. І основне, на що потрібно переорієнтувати роботу чиновників, це те, що вони сидять там, вони працюють там заради того, щоб якісно обслуговувати населення, давати якісні послуги. Що відбувалося і відбувається на сьогоднішній день в місті, так? По-перше, міська рада розташована в 6 різних приміщеннях. І людині досить часто потрібно кожне з цих приміщень обігати, обійти. Не завжди там є зручний доступ. Тобто не всі мають можливість підніматися на 4-й поверх, де знаходиться якийсь підрозділ, так? Тяжко досить буває доїхати на вулицю Лисенка, тому що є певні обмеження в руху транспорту. І так можна говорити по кожному з приміщень. Крім того, є в нас чимало інших державних установ, які видають довідки, але все це чомусь робиться завжди за рахунок людей. То тяжко подати заяву, потім так само тяжко, важко отримати. Тому ми пропонуємо це питання в Тернополі вирішити. Вирішити таким чином, як це робиться в європейських країнах. Вирішити таким чином, як сьогодні почали робити вже окремі міста в Україні. Досвід якого міста чи країни ви переймали? Чи, власне, свій власний вирішили? Ми переймали досвід наших міст-партнерів з Польщі, в першу чергу. Крім того, ми брали той досвід, який сьогодні є, позитивний, якісний досвід у Вінниці і в Івано-Франківську. Значить, заплановано створити єдиний центр обслуговування населення, надання адміністративних послуг. Обов'язкова вимога до нього, він має розташовуватися в центральній частині міста, неподалік від зупинки громадського транспорту, для того, щоб було зручно добратися. Також головне вимога, що має бути обов'язково на першому поверсі, бо це має бути зручний доступ будь-якій категорії населення. І, власне, саме це приміщення, яке раніше використовувалося на першому поверсі, права частина, праве крило поліклініки, де знаходилась просто невеличка реєстратура, а решта 400 квадратів, ну, не використовувалися ні для чого, це був великий холодний хол. Зараз там проводяться роботи по переобладнанню, створенню там центру надання адмінпослуг, центру обслуговування громадян. Рік тому ми, міська рада виграла грантовий проект, згідно якого ми отримали додаткове фінансування в розмірі 150 тисяч гривень на придбання оргтехніки, власне, саме для цього центру надання адміністративних послуг. Там будуть сконцентровані і там будуть проводитися прийом документів стосовно всіх служб, які є в місті, і віддаватися довідки всі, які є в місті. Це, крім того, зменшує корупційну складову, тому що людині більше не потрібно ходити по тому чи іншому чиновнику, просити, домовлятися. Чітко буде зроблено, приходить людина, яка хоче отримати послугу, наприклад, там зв'язано. Які довідки, чи які документи там будуть видавати? Всі документи, які стосуються діяльності міської ради. І більше того, з цього року вступає в дію новий закон, який передбачає, що навіть всі державні органи зобов'язані всі ці довідки, які дають інші державні дозвільні органи, будуть повинні йти через єдиний центр надання адміністративних послуг, через єдиний центр обслуговування населення. Тобто людина, прийшовши в цей центр, там не повинно бути черг. Будуть стояти за взірцем банкомата спеціальний апарат, людина приходить, натискає кнопку, що її цікавить, яке питання, наприклад, там, питання стосовно комунального майна. І видає інформацію, виходить квитанція, де написано такий-то номер кабінки працівника, в такій-то годині прийдіть подати документи. Де буде, крім того, тобто за кожним окремим питанням буде закріплена людина, яка буде проводити прийом документів, одночасно вносити цей документ в єдину електронну базу даних. Як тільки він документ вніс, автоматично комп'ютер вибиває кінцеву дату завершення роботи, і вже до цієї дати документ має бути зреалізований, людина повинна отримати відповідь на те питання, з яким звернулася, або ту довідку, за якою прийшла. Це є система свого роду також, крім того, що якість надання послуг, це є система контролю за виконавцем. Тобто люди будуть тільки, ці працівники будуть приймати документи, передавати на виконання фахівцям, які будуть їх опрацьовувати, але буде стояти контрольна дата, яка є обов'язкова, і людина знає, що саме він отримує квитанцію, що такого-то числа ви повинні прийти сюди, в такій-то годині отримати свій готовий документ. Сьогодні там тривають ремонти? Доки сьогодні там тривають ремонтні роботи, ми плануємо... І поліклініку теж ремонтуєте одночасно? Окремо відремонтовані були ті приміщення, які були переміщалися, тобто проведений ремонт в рентгенкабінетах, тому що рентгенапарат переміщений в інший кабінет, проведений ремонт в тій частині, де стосувалося збереження документів або реєстратури.
Зараз завершуються ремонти в центрі, в майбутньому центрі надання адмінпослуг. Ми плануємо, що він почне працювати не пізніше 1 травня, хоча по можливості будемо намагатися зробити все в квітні місяці. Але знову ж таки є певні просто технічні вимоги до ремонтних робіт. Вхід в поліклініку залишиться з двору чи з вулиці? Вхід, який буде зроблений для центру надання адмінпослуг, не буде зовсім впливати і заважати роботі поліклініки. Зрозуміло. У планах міської ради також комплексна реконструкція бульвару Данила Галицького. Що плануєте зробити і чи це буде в цьому році вже завершено? Ми мали дуже багато звернень від мешканців східного масиву, людей, які живуть поруч. Адже, я сам пам'ятаю, тому що дитинство пройшло на східному масиві, яким завжди був бульвар красивим, привабливим, тобто це було місце відпочинку тернополян. Поки був новим. Це було місце, де прогулювалися батьки з дітьми. Тому є чимало звернень про те, що зараз там і неможливо проїхати, тому що асфальт весь в ямах і не працює фонтан, хоча насправді це був не фонтан, це була система охолодження від кінотеатру, але з таким чином було зроблено, що виконував подвійну функцію ще як додатковий як фонтан. І зараз люди звертаються і за відновленням фонтану, і за відновленням покриття на цій вулиці, і за відновленням тих квітників і клумб, які були свій час там окрасою. Враховуючи ці звернення, зараз розробляється, практично розроблена вже проектна кошторисна документація на проведення реконструкції бульвару Данила Галицького. Мова йде про заміну дорожнього покриття, викладення бруківки, про створення там нового фонтану і про будівництво там окремо великого такого дитячого розважального майданчика, де би могли відпочивати і мешканці сусідніх будинків, і там батьки, які приходять своїми дітьми просто прогулятися. Ну і, звичайно, відновлення тих клумб, які мають бути окрасою. Окремо. Там ще скаржились на те, що автомобілі рухаються цим бульваром. Однозначно, при проведенні цих ремонтних робіт ми зробимо максимальний захист для того, щоб не було неможливо доїзд автомобілів, оскільки буде викладена бруківка, вона є чутливою до транспортних засобів. Сьогодні, на жаль, ми там досить часто можемо спостерігати, як під'їжджають автомобілі. Бігають діти, одночасно їде автомобіль. Одному лінь під'їхати до свого ресторану, з іншого боку треба заїхати тільки з центрального входу. Іншому треба тут. Тому, звичайно, цей рух має бути обмежений, це має бути виключно пішохідна зона, де б повинні відпочивати тернополяни. Шановні глядачі, 43-39-00, ми очікуємо на ваші запитання. Поки що наступне моє запитання. Тернопіль – студентська столиця України. Чи підтверджується цей голосний статус і як, що робиться в цьому напрямку? Якщо говорити по кількості студентів на душу населення, то Тернопіль займає перше місце по Україні, тому що у нас є найбільша кількість студентів. Якщо в Тернополі десь приблизно 220 тисяч населення, то ми говоримо сьогодні про те, що у нас студентська і учнівська молодь – це близько 50 тисяч. Тому, звичайно, це є надзвичайний ресурс, це надзвичайний людський ресурс, це надзвичайно сильний розумовий ресурс і потенціал, це надзвичайно сильна енергетика, оскільки це і молодь, яка завжди є максималістами, яка завжди має багато пропозицій, яка завжди прагне чогось нового, і це потрібно використовувати. Тому би була прийнята така пропозиція, яка виносилася до керівництва тернопільських університетів, вузів і до студентства, і вони це підтримали, якби зробити спільний проєкт за участю міської влади, за участі керівництва наших національних університетів, за участі наших молодіжних громадських організацій, за участі студентських рад, щоб разом попрацювати над цим проєктом «Тернопіль – студентська столиця». Основною метою цього проєкту це є якби показати і тернополянам, молоді тернопільській, і показати жителям України, що Тернопіль – це є чудове місце для навчання, чудове місце для проживання студентів, тобто це створення максимальних умов для максимально комфортних умов для проживання, для навчання, для інтелектуального розвитку, для якихось розваг, для спортивних різних спартакіад, зустрічей, олімпіад. Це покращення співпраці між міжнародною співпрацею, оскільки чимало наших вузів має співпрацю з вузами в інших країнах світу, так само у наші міста побратими, і це йде посилення і покращення обміну культурного, спортивного, який автоматично тягне за собою і покращення туристичного потенціалу, і десь якісь економічні складову. Зараз цей етап вже розвивається, є певні кроки, які вже зроблені. Я, по-перше, вдячний тим учасникам цієї робочої групи, тобто і від вузів, і від громадських організацій, що цей проект не стає формальним. Тобто відбуваються дійсно дієві заходи, і завдяки їхній активності чимало сьогодні проведено
різних і спортивних, і розважальних, і інтелектуальних заходів в Тернополі, які вже організовували власне ці молодіжні і громадські організації за підтримки міської ради. Цей фестиваль, квести, що дається тернополянам? Ще одну хвилинку, глядач на зв'язку, я попрошу так все швидше. Ну, що дається тернополянам? Це дає, ну, це в першу чергу спрямоване на молодих тернополян, на студентів і на учнівську молодь, яка повинна бачити і розуміти, що це місто для них є комфортним, щоб вони хотіли в цьому місті жити, щоб вони хотіли в це місце вертатися, а не думали, як звідси виїхати в якесь інше місто. І заряджати старших людей енергією. У нас є глядач на зв'язку, добрий вечір. Прошу, що ви хочете запитати? Говоріть, будь ласка. Ми слухаємо вас, говоріть. Алло. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Питання такого порядку. Всяке нове є добре забути старе. До 60-го року, до 60-х років, вартість проїзду маршрутне в громадському транспорті залежала від довжини проїзду. Тобто їдеш одну зупинку, допустимо, 20 копійок платиш, 2, 40 і так далі. То чому ж не ввести... зараз такий самий принцип. Не зрозуміли вас, дякую. Допустимо, з Білої до Березовиці їдеш 3 гривні, а їдеш одну зупинку, платиш 20. Ми зрозуміли, дякуємо. Я ваше питання зрозумів. Я думаю, що в нас таким чином в нас виявиться, що на вході всі пасажири будуть сідати їхати тільки на одну зупинку. Коли дійти мову про оплату, то яким чином проконтролювати людей, якщо маршрутку стає 10-20 людей, яким чином проконтролювати, скільки зупинок ця людина проїхала. Ну, потрібно говорити про реальні речі, а тут у нас ми просто вийдемо на мінімальний обсяг проїзду, на мінімальну суму коштів, які буде оплачуватися. Нещодавно ми відсвяткували День зими. Які заходи у рамках свята стали традиційними, які одноразовими? І чи тепер свято відбуватиметься завжди на Тернопільському ставі, тому що була інша практика? І чому? Ну, приємно, що останні 2 роки воно приходить саме на ставі, тим більше, що в тернополян, от, до речі, як казав шановний слухач, все нове – це добре забути старе, так? Тобто всі тернополяни чудово пам'ятають, як багато років раніше це були гучні святкування саме на Тернопільському ставі тоді, і було навіть такі, пам'ятаю, рік, коли невеличкий літак катав тернополян, сідаючи на Тернопільський став. Тому ми вертаємося до наших старих тернопільських традицій. Бог так нам допомагає, що 2 роки підряд ми маємо погоду, яка забезпечує надійну товщину криги. І ми можемо безпечно виводити значну частину людей на набережну, на сам став, де безпечно можна перебувати. Цього року десь ми вже врахували певні, можливо, прорахунки, які були зроблені в минулий рік. І з кожним роком нам буде вдосконалювати. Звичайно, якщо буде добра погода, будемо намагатися робити кожного року на ставі. Цього року досить вдало пройшов День зими. Ми чули дуже багато схвальних відгуків тернополян. Основне якби спрямування, основний напрям був – це на здоровий спосіб життя, на відпочинок разом з таким спортивним нахилом, тому що проводилися і показові виступи представників гірськолижної школи, які показували свої показові виступи, дивували тернополян своїми захоплюючими різного роду трюками. І бої там лава на лаву, і показове взяття фортеці, яка була збудована в парку. Також цього року долучилися активно представники шкіл. Кожна школа намагалася зробити свого сніговика, зробити його кращим. Крім того, що були зроблені сніговики, які робили учні і працівники художньої школи, які, я зрозуміло, що це роблять люди з таким професійним нахилом, з художнім смаком. Mm-hmm. Крім того, були ще сніговики, які робили кожна школа. І в цьому, якби, це дуже виглядало особливо приємно, тому що це робилося з такою, знаєте, щирою душою. Діти намагалися максимально вкласти, щоб зробити щось гарне, щоб їхня школа була кращою. Катання на санях на Тернопільському, за що вже полюбилося тернополянам. Звичайно, вже стає таким добрим звичаєм, напевно, для Тернополя. І вже спеціально зробили, пошили навіть герб Тернополя. Це катання на повітряних кулях, коли куля вже спеціально приїжджає в Тернопіль з гербом Тернополя. Та вона, до речі, з тим гербом літає по всій Україні. Це є ще один позитив для міста, коли про місто більше знають. Тернополяни мали можливість декілька разів цього разу, хто мав бажання піднятися на цій кулі, подивитися на Тернопіль з висоти пташиного польоту. Вущання гарячою кашею, чаєм, були розставлені місця для обігрів, де можна було підійти,
трошки обігрітися, зігрітися. Звичайно, громадське харчування, продаж сувенірів. Приємним є те, що цього року на День зими в Тернопіль приїжджали люди з інших районів, з інших областей. Приймати досвід чи просто посвяткувати? Приїжджали для того, щоб продавати свою продукцію. Uh-huh. Коли наша прес-служба поселяла представників засобів масової інформації, які приїхали з Києва подивитися, тому що про це чули, то досить проблематично було знайти квартиру на декілька днів, тому що квартироздавачі говорили, як, бо що у нас же свято, День зими, у нас все зайнято. Тобто це свято стає популярним, традиційне, це, як його говорять, стовп бажань чи стовп з подарунком. Це ще з радянських часів такий. На який цього разу, цього року вразив переможець, який роздягнувся практично, зняв повністю себе одяг, для того, щоб йому легше було піднятися на цей крижаний стовп, і все ж таки зміг піднятися і отримати ту нагороду. Ну, це було зроблено для того, щоб, знаєте, як говорять, що зима десь трохи роз'єднує людей, тому що сніг, мороз, менше бачиш. Кожен закритий в своїй квартирі. Так, а тут було, власне, так символічно, що це було на другий день після стрітення. Свято, як я саме про собі говорю, про зустріч. Це мало бути зустріч друзів, гарний відпочинок, гарний позитивний настрій. На другий день був ще один вихідний. Тим більше, що на другий день була неділя, було можливість спокійно відпочити, а не збиратися зранку йти на роботу. У рамках проєкту «Слово і діло» проводився аналіз обіцяного і зробленого. І ви очолили рейтинг міських голів за якістю виконання обіцянок, випередивши міських голів Вінниці і Львова. Чи усі обіцянки легко виконувати? Ну, є обіцянки, які залежать особисто від волі, бажання і можливості своєї. Є речі, які неможливо зробити самому, а потрібно враховувати ті фактори, які є в державі. Наприклад, чимало добрих позитивних речей ми могли зробити додатково, але не зробили в зв'язку з тими проблемами, які маємо через казначейство, через відсутнє належного фінансування. Звичайно, їх легко виконувати, якщо вони є реалістичні. У нас 40 секунд якщо до завершення. Якщо ти знаєш, що те, що ти говориш, те, що ти обіцяєш, люди тебе потім запитають, чи ти його виконав, тоді ти думаєш, що обіцяти. І обіцяєш ті речі, які реально можна зробити, які потрібно зробити. Реально зробити все те, що ви обіцяли? Звичайно, завжди хочеться набагато більшого. Але потрібно намагатися зробити максимально з того, що я обіцяно. По крайній мірі, те, що було в виборчій програмі, це стоїть на щоденному контролі. І в мене є до цього часу ці перелік пунктів, які ще не завершені або зроблені до кінця, їх треба завершувати і робити. Буквально 10 секунд до завершення. Що хочете побажати нашим глядачам в останні дні зими? Хочу побажати всім глядачам. Я думаю, всі чекають вже приходу весни, нових теплих сонячних днів, щоб ця весна нам принесла не тільки теплі промені, а теплі промені сонця принесла нові надії. Покращення збуття наших думок, мрій, сподівань і все ж таки то покращення життя, на яке ми так сподіваємося. Я вам дякую. Міський голова Тернополя Сергій Надал був гостем нашої студії. Це була програма «Знати більше». На все добре. Дякую вам. До побачення.